щоб постановлення, судові ухвали про взяття мероприятий варту за вимогами, як стежили бачення такі підстави, та ухвалу про вимогу зміну вимогу запобіжного заходу без пояснення причин вимоги, слід зазначити на слухи. Ухвалу про встановлення виконавчої варти була постановлена 17 разів, що має зробити, після того, що потім ще діли запобіжного заходу, який він приймав на решту, чинив інше кримінальне порушення, про що свідчить повідомлення про підозру, що на 70-14 років. Але поки те, що ми рішили засуджені, такої ще тяжкої препарати, що це довше помалежено за вчинення злочинів цієї тяжкої. А також виходячи те, що помалежено повідомлення про підозру, що не інше повідомлення про порушення, протистаючи до людини, після 15-30 років України суду, змінилося підвищення заходу про відношення до порушення. Ухвала про відмову дні запобіжного заходу Україна була постановлена 25-15 року, після того, що 16-15-2014 року було правопорушення, передбачення частини 456 Росії України. Відповідно до вказаного культурного протоколу, який передається вчинення злочину, та 2014 року. Тобто під час дії запобіжного заходу виправлено даному кримінальному провадженню. Хоча зазначені ухвали, які ми покликали Україну, будуть оскаржені до Конституційного суду місцевого разом із судовим рішенням, яке буде надано належна оцінка. А слідчий суддя не може перебирати на себе оцінку цих обставин. Інших обставин, які виникали сумніву в